Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Зараз я в мальовничому місці. Навколо чудова природа. Останні дні літа. Біля озера ще відпочивають люди, хтось рибалить, хтось засмагає. Історії цього водоймища понад 100 років. А знаєте, що дивно? Тут видобувають пісок більше, ніж мені сьогодні років. Але, живучи неподалік, лише сьогодні я вперше побачила, як це відбувається. Це про те, що навколо багато дивовижного, цікавого і незвіданого. У простих речах є диво. Навіть несподівано можна дізнатись щось і чогось навчитись. А якщо навчитись учитися, то світ не матиме кордонів. Ніколи не знаєш, що тобі може знадобитись завтра. Тож спостерігайте і пізнавайте, дивуйтесь і живіть з відкритими очима. Останні дні літа. Світить сонечко. Я думаю, що ви скучили за школою так само, як і ми. Ми давно не бачились і от-от обов'язково зустрінемось. Та яким би не був непередбачуваним новий навчальний рік, нехай він буде сповнений щастя, здоров'я, розвитку і нових відкриттів. Знайте, немає нічого неважливого і нічого неможливого. Ваша Наталія Борисенко.